Інформаційний ранок на Суспільному триває. США готуються оголосити про один із найбільших пакетів військової допомоги Україні в п'ятницю 20 січня. Новий пакет міститиме бойові машини, броньовані машини «Страйкер», а також додаткову артилерію та боєприпаси. Крім того, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін передасть Україні танки «Леопард-2», якщо США ухвалять рішення про постачання Києву танків «Абрамс». Натомість у Білому домі заявили, що кожна країна має ухвалювати власне рішення щодо допомоги Україні. Детальніше про це будемо говорити з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення. Пане Олеже, прокоментуйте, будь ласка, заяву канцлера Німеччини. Для чого Шольц висунув Байдену саме таку умову для постачання танків Україні? Вкрай складне питання, тому що, тут питання не тому, навіть чи буде постачати Німеччина танки. Було б дуже непогано, якщо б Німеччина постачала танки «Леопард-2». Вони є в неї у строю, там близько 250 одиниць. Є у запасі, за офіційними даними, там хоча б за Military Balance, там вже 50 одиниць. Є на складах навіть приватних компаній, такі як Rheinmetall, там 22 одиниці. Але тут більше питання до Шольца, чи дасть він дозвіл на реекспорт цих танків від країн, які вже не висувають до інших союзів якісь там вимоги. Тобто, наприклад, от для того, щоб Польща постачала до України танки «Леопард-2», там 14 одиниць як мінімум, то для цього необхідна згода Берліна, тому що це правила реекспорту озброєння. Аналогічна ситуація, якщо Фінляндія, наприклад, може передавати «Леопарди-2», там на її 100 машин на зберіганні і 100 у строю, або Норвегія, або будь-яка інша країна, там Данія, наприклад. Тобто, залежить від рішення Берліна щодо надання реекспорту. У даному випадку все, що потрібно, насправді, це саме дозвіл на реекспорт, а не бажання самої Німеччини щось передавати. Тут важливий ще аспект полягає в тому, що минулий раз, коли була така ситуація, її треба пам'ятати, можливо, вона якось вплинула, але була ситуація з зенітно-ракетним комплексом «Петріот», коли свого часу, там спочатку після ракетного інциденту у Польщі, Берлін запропонував Польщі повернути батареї «Петріот» до Польщі і отримав відповідь на рівні міністра, якщо не помиляюся, оборони чи прем'єр-міністра, щодо два краще одразу «Петріоти» передавайте до України, буде ефективніше і всім краще. І офіційна відповідь Берліна полягала в тому, що, мовляв, це буде колективне рішення НАТО, і от коли от буде колективне рішення НАТО, ми розуміємо, що колективне рішення – це коли всі «за», і є такі країни, які взагалі ходять до НАТО, але не передають до України якесь озброєння. В принципі, наприклад, Угорщина, то це рішення було просто відкладено на невизначений час. Але відбувається розмова між Шольцем та Байденом, після якого «Петріоти» оголошуються від Німеччини як те, що буде передаватися до України і разом з БМП «Мардер», до речі. Тепер якась там умова і, скажімо так, я не думаю, що насправді і це буде якась перепоною. Тобто, можливо, Німеччина зараз і не буде постачати «Леопарди-2», але 100% дасть дозвіл на реекспорт. Пане Олеже, от ми багато говоримо про ці танки «Леопард», а розкажіть, в чому їхня особливість і що вони змінять в ході війни, чому вони так необхідні Україні? В Україні необхідні, в першу чергу, західні машини, і мова повинна йти про доволі значний об'єм постачань. Якщо повертатися до слів Залужного, то мова йде про 300 танків, і, скоріш за все, це параметр від. Звісно, ніхто не буде проти, якщо Україна отримає більше, ніж 300 танків. Але справа в тому, і проблема в тому, що 300 танків для багатьох армій НАТО – це велика кількість. Тобто, не рахуємо ті країни, які взагалі, наприклад, не мають танків, наприклад, як Нідерланди. Тобто, на озброєнні немає таких машин. Але навіть для тієї ж самої Німеччини 300 танків все більше, ніж є у Бундесвера у строю. Це втричі, наприклад, більше, ніж є у Фінляндії у строю. Тобто це значна кількість. Якщо подивитися навіть на армії там, на кшталт Великої Британії, Італії, Франції, Німеччини, там от середня кількість танків 200-250. Тобто це може бути лише отаке колективна передача цих машин. І відносно «Леопард-2» це просто пан-європейська машина, тобто це найбільш розповсюджений танк у країнах Європи, членів НАТО. Він створювався з огляду на умовах введення саме відбиття ще радянської навали. Тобто концептуально він створений для того, щоб максимально ефективно протистояти саме радянській техніці, і це його перевага
повага вкрай важлива, як і будь-якого іншого західного танку. Там, якщо, ну, можливо, доволі довго розписувати, що в його, там, наприклад, 120-мм гармата, яка ну, на дальностях 5 кілометрів може знищувати цілі, причому танк буде перебувати під час цього у Русі, що його бронезахист розрахований на те, щоб протистояти 125-мм танковим калібрам радянських машин або їх російським модернізаціям. Що він навіть там у версії 2.4, яка, скоріш за все, ну, є потенційним кандидатом для передачі до України, але є вся версія, яка відповідає рівню 90-х років, там вже є тепловізори, базово, тоді вже стояли у 90-х. Цифрова система управління вогнем. Тобто, ну, це повноцінна машина, яка, ну, взагалі Леопард 2 ще вважається певною такою іконою у танкобудуванні і, ну, скажімо так, це бестселер на ринку. І треба розуміти, що країни, коли обирають танки, порівнюють величезну кількість їх характеристик, проводяться порівняльні випробування, і якщо багато країн купили Leopard 2, а мова йде про те, що Leopard 2 взагалі бестселер, то, ну, це означає те, що танк сам по собі, як мінімум, доволі непоганий. Пане Олеже, от, власне, після того, як росіяни ударили ракетою Х-22 по багатоповерхівці в Дніпрі, в одному з ефірів речник повітряних сил ЗСУ Ігнат сказав про те, що Україна не може вражати такі цілі, як ракета Х-22, ракети С-300, які летять по балістичній траєкторії, і не можемо вражати «Іскандер-М». Скажіть, що необхідно Україні, щоб убезпечити себе від таких ракет Росії? Необхідні саме комплекси, які вже, ну, обіцяні до передачі, тобто які будуть передаватися, більше того, вже навчання розрахунків йде. Це комплекси Patriot з версії ПАК-3 з ракетами MCE. Це кінетичні перехоплювачі, які призначені для того, щоб перехоплювати в першу чергу балістичні ракети. Не збивати там дрони на кшталт Шахед-136, а саме боротися з балістичною загрозою, тому що це їх виключна особливість. І лише вони гарантують, ну, максимально ефективну оборону від балістичних ракет. Справа в тому, що ці ракети МСІ, вони просто врізаються у ціль і за рахунок величезних зустрічних швидкостей знищують її у повітрі повністю. Тобто знищують її бойову частину. І це, ну, має величезне значення, тому що у випадку балістичних ракет ураження уламками, що може теорія здійснити звичайна зенітна ракета, не призводить до того, що ця ракета якось там відхиляється від курсу, те, що її бойова частина не впаде на землю, тому що балістична ракета, вона коли, ну, вистрілюється по балістичній траєкторії, тобто підіймається на величезну висоту там у декілька десятків кілометрів, і після цього під кутом 80-90 градусів просто падає на ціль. І у випадку, коли мова йде про оборону, наприклад, міста, то навіть якщо вона якось там відхилиться, то це не призведе до того, що, ну, скажімо так, вона не впаде на саме місто. Тому вкрай важливо повністю знищувати її ще у повітрі, от гарантовано знищувати. І в цьому випадку от якраз і допомагають такі системи, як Patriot ПАК-3 з ракетами MCE, а також є пан-європейський комплекс, там італійсько-французький SAMP-T. І насправді це, якщо не брати ізраїльські комплекси, то це все, що є з протиракетної оборони відповідного рівня. Пане Олеже, то можна стверджувати, принаймні надіятись на те, що після того, як Україна отримає ці засоби протиповітряної оборони, зможемо трошки спокійніше спати, так? Тут, знов-таки, вкрай важлива кількість. Тобто зараз, з огляду на, якщо сумувати все, що є, то є батареї від США, як мінімум, від Німеччини і, якщо не помиляюсь, від Нідерландів. Тобто, ну, ще одна батарея буде у вигляді SAMP-T. Тобто, 4 батареї, ну, скажімо так, цього достатньо для того, щоб захистити умовно там з одного напрямку там 4 об'єкти. Тобто, для того, щоб ми захистили кожен там квадратний метр України, то, напевно, такої ситуації ніколи не буде, тому що комплекс Patriot – це наддорога річ сама по собі, 101 мільярд доларів. Наприклад, Німеччина має всього 30 таких комплексів. Дякую, пане Олеже, за те, що долучились до ефіру. Дякую за цю розмову. Це був Олег Катков, головний редактор Defense Express. Ми продовжимо наш ефір за мить.